Терміново. Додайте ЕЦІ-платежі до вашого українського ЕЦІ-магазину. Який паспорт додати, за що блокують ЕЦІ-магазини? Вітаю вас, друзі! Три ключові моменти. Перший. Зверніть увагу, що ЕЦІ насилає вам листи і в ЕЦІ-магазині, що ЕЦІ-пейментс потрібно додати буде до 31 січня. Чому я так наголошую, що потрібно розпочинати зараз і чому це терміново? Тому що, відкриття акаунту Pioneer, зв'язування цих акаунтів не 5 хвилин, тобто робота на Pioneer і на Etsy сайтах буде у вас окремою і займе у вас не 5 хвилин далеко. Раніше розпочнете, краще буде для вашого Etsy бізнесу. У чому проблема? Не зробите це вчасно, не пройдете перевірку, реєстрацію. До 31-го ваш Etsy магазин буде відправлений у відпустку. Це він викидається з Etsy пошуку і це дуже погано для будь-якого Etsy магазину. Відправлення у відпустку, тим паче примусово, це не найкращий варіант для просування. Зверніть на це увагу. Перше. Друге. Які були проблеми при відкритті Pioneer, я розказала в попередньому відео. Посилання під відео напишу. Зверніть увагу, коли ви зв'яжете аккаунти Etsy Pioneer, на Etsy це робиться дійсно дуже швидко. Одна хвилина, ви натискаєте, підтверджуєте, там все нормально. І ось після цього Etsy вам рекомендує додати паспорт. Я, прочитавши ось цю фразу, подивилась, тут ніяких попереджень не було. Не було вказано, що потрібно додавати паспорт там на англійський, з тим, що було указано ваше на англійській ім'я та фамілія, і я, маючи свої ілюзії, додала наш український паспорт, та ще й додала, тільки в мене вийшло чомусь додати одразу одну сторіночку, і написала повідомлення до Etsy, як додати другу, там, слідуючі сторінки. Отримала від Etsy, додала слідуючі сторінки, написала в службу підтримки звичайному менеджеру, він відкрив, начебто все працює, але на той момент у мене ось цієї кнопочки Verified не було. І я якось, скажімо так, заспокоїлась. Потім прийшла перша продажа. І на першому продажу мій Etsy-магазин був заблокований. Якого листа я отримала? Друзі, я отримала листа ось під цією назвою. Необхідна дія, інформація необхідна для реєстрації в Etsy Payments. На жаль, ми не приймаємо ідентифікацію, яка не містить латинських символів. Ідентифікація лише кирилицею чи азійськими символами не приймається. І ось другий зі я перевожу. Якщо ви хочете зареєструвати Etsy платежі з України, вам потрібно додати закордонний український паспорт, виданий там у нас і українською, і англійськими літерами, або дійсне водійське посвідчення. Ось які ми маємо документи. Ще ось що Etsy пише. Дійсне водій посвідчення, дійсне посвідчення особи з фотографією, яка містить латинські літери, кругом мають бути латинські літери, і дійсний дозвіл на проживання або посвідчення особи, якщо воно містить латинські літери. І головне з цього всього листа, поки ви це не зробите, доки ми не завершимо вашу перевірку в Etsy Payments, ви не зможете здійснювати продажі. Друзі, Etsy служба підтримки по перегляду ось цих документів працює і в суботу, і в неділю. Майте це також на увазі. Десь загалом вони перевіряють, ви щось догрузили, зробили, дозгрузили на своєму Etsy-магазині, чи відповіли на листа, десь проходить доба. Чому прошу вас це робити, наголошую, чим раніше, тим краще, тому що до ключової дати, чим більше буде на перевірці стояти магазинів, тим може бути це повільніше. Не втратьте, не будьте викинуті з вашим Etsy-магазином, магазином з вашої, з Etsy видачі, тому що чим довше Etsy магазин знаходиться у відпустці поза видачею, тим потім важче його розкручувати. Друзі, якщо вам потрібна допомога по Etsy магазинам, завітайте до мого Etsy магазину. Дві останні секції українською. Це Pinterest Україна, Etsy Україна. Зараз на книги, знижки. Якщо вам цікаво про консультацію, прочитайте, будь ласка, під відео. Посилання на книги теж під відео напишу. Якщо є у вас запитання, будь ласка, напишіть. Пишіть, буду рада вам допомогти. Бажаю вам удачі та успіху у всьому. Швидкого, чи то відкриття Etsy-магазину, чи то переходу на Etsy Payments. Бажаю всього-всього найкращого. Слава Україні!